хлопчаки і дівчата, мами і тата, вас готові дивувати вдвічі креативніші, втричі активніші, круті, як і раніше, учасники фестивалю Chat Twins. Знову в Чернігові свято близняків. Приходьте і друзів приводьте. 8 числа, 8 місяця, нові локації, вулиця Свято-Миколаївська та Сережникова. Початок о 10-й годині. Цікавинки та розваги від дитячих студій та розважальних центрів. Подбаємо вашу радість!